Доброго всім дня! У найближчі 15 хвилин розмова піде про новини одеського спорту. Сьогодні у програмі юніорська збірна України з регбі-7, сформована на базі вихованців одеського регбі, завоювала золоті медалі чемпіонату Європи в дивізіоні трофі. Борець вільного стилю Василь Михайлов проходить останнє приготування перед стартом в Олімпійських іграх в Токіо. На одеському стадіоні «Динамо» відбувся шостий етап чемпіонату України з баскетболу 3-3. Футбольний клуб «Реал Фарма» поступається Новокаховській енергії, а «Зорянські Балкани» втрачають перемогу в Нікополі. Одеський «Чорноморець» вперше в осінній грі нового футбольного сезону крупно програє чернігівській «Десні». А тепер про ці та інші події докладніше. Минулої п'ятниці, 23 липня, в день відкриття 32-х Олімпійських ігор в Токіо, в Одесі біля обласної державної адміністрації в урочистій обстановці підняли олімпійський прапор. Саме таким чином одесити висловили підтримку 157 спортсменам української збірної, які братимуть участь в головному старті п'ятиріччя. В цьому заході взяли участь чемпіони та призери Олімпійських ігор, керівники Одеської області, а також декілька сотень юних спортсменів. Хотіло би пожелати нашим учасникам, одесситам, щоб на Олімпійських іграх в Токіо удача була їх спутником. І будемо чекати їх всіх з наградами. А вам з побольших спортивних успіхів поповнять ряди наших одеських олімпійців. Хочеться пожелати всім нашим українцям, щоб вони показали результати самих високих. Особенно, конечно, будем болеть за наших одесситов. Очень надеемся на то, что привезут они медали. И, конечно, я желаю всем, кто здесь находится, спортсменам, подрастающему поколению, чтобы вид спорта в нашем городе только развивался, и каждый добивался своих целей и попадал на самі лучші високі соревнования та на Олімпіаду. Урочистий захід з підняття в нашому місті олімпійського прапору відбувся о 10-й ранку. А вже о 14-й годині за київським часом в Токіо розпочалося урочисте відкриття 32-х Олімпійських ігор. Під час параду країн-учасниць у складі збірної України по дорожці Олімпійського стадіону пройшли три представника Одеської області. Боксер Цьотна Рагава, майстриня стендової стрільби Ріна Маловичко, а також її тренер, олімпійський чемпіон Коломільчев. Всього ж нагадаємо, що Одеську область на головному старті п'ятиріччя представлять 7 спортсменів, від яких, як завжди, будуть чекати лише медалей. Наша програма продовжує знайомити прихильників спорту Південної Пальміри з останніми днями підготовки до старту в Олімпійських іграх спортсменів Одеської області, які вибороли це почесне право своєю важкою працею та наполегливістю. 5 серпня всі ми будемо тримати кулаки за борця вільного стилю, уродженця селища Тарутина Білгород-Дністровського району Василя Михайлова. Сьогодні нам випала чудова можливість поспілкуватися з нашим спортсменом та його персональним наставником Андрієм Панаїтовим напередодні виліту нашої делегації борців до столиці Японії. Підготовка була дуже довга. Пройшли 3 збори, 2 в місті Южним і останній заключительний в Понче-Заспі. Пока все складывается хорошо, как раз началась у меня гонка веса. По чуть-чуть, ближе к 5 числу подходим. В основном уже такие тактические более, работа над ошибками была и над выносливостью немного поработать. Для Василия прошло, слава богу, все хорошо. У нас был вчера очень важный день. Вчера и сегодня мы проборолись учебно-тренировочные схватки, то есть спарринги, это последний уже перед Олимпиадой. Слава Богу, не было травм. Что касается подготовки, все, что было намечено, слава Богу, мы все эти этапы прошли. Самоотверженно тренировался, а теперь, дай Бог, будем стараться, бороться только за медали. 26-річний Василь Михайлов представить Україну та Одеську область у найпотужнішій серед всіх інших вагових категорій до 74 кілограмів. Як каже сам Василь, це категорія світових лідерів, якої немає жодного прихідного чи випадкового учасника. Тут, окрім одеського спортсмена, виступатиме перший номер світового рейтингу італійсько-кубінського походження Франк Чемізо, чемпіон та володар Кубку світу американець Кайл Дейк, дворазовий чемпіон світу з Росії Зорбек Сідаков та ще 12 інших зірок світового спорту. Любого соперника недооценивать нельзя, это я уже понял. И что
нужно выкладываться и бороться до последней секунды. Так как показала практика в финале на лицевом турнире, за 3 секунды до конца в финальной схватке отдал победу. Это такая весовая категория в вольной борьбе, она самая популярная весовая категория, поэтому здесь есть ряд лидеров, явных лидеров, вот, топовых борцов, двукратных чемпионов мира, олимпийских чемпионов. Вот, их выделяет и пресса, но, как показала практика, все 16 человек, все в одинаковых условиях. И, может быть, даже и на лидерах лежит большая ответственность. И Олимпиада – это не чемпионат мира. Поэтому нам осталось совсем немного, неделя времени. Дай Бог, все будет видно, все покажет тот день, когда мы выйдем на ковер. Психологическое состояние в норме, все хорошо, так как, конечно, это не чемпионат мира, не чемпионат Европы, но пока все в норме. Идем по плану, да. Я считаю, это особая подготовка была, это Олимпийские игры. Мы тренировались, ну, как бы оно похоже, перед, скажем, такая же подготовка, как к чемпионату мира, но сама обстановка, сам дух, сама ответственность перед Олимпийскими играми, вот, все было по-другому. Мы сделали свои выводы, мы работали над ошибками, мы оттачивали технику, мастерство, мы работали больше над атакующими моментами, вот, в технике Василия. Я считаю, готовы. 5 серпня учасники змагань з вільної боротьби проведуть в Токіо сутичці 1/8, 1/4 та півфінальні поєдинки. А наступного дня, 6 числа, на Олімпійських іграх визначаться володарі призових місць на п'єдесталі пошани. Будемо вболівати за Василя Михайлова та бажати нашому спортсмену опинитися серед головних тріумфаторів Олімпійських змагань з вільної боротьби. Юніорська збірна України завоювала золото чемпіонату Європи з регбі-7 у другому за престижністю дивізіоні трофі, фінальний етап якого пройшов у латвійській Ризі. До цього успіху виявились причетними відразу 6 вихованців одеського регбі, а саме Владислав Негру, Максим Кондратенко, Данило Гербей, Михайло Кошер, Павло Щербаков і Георгій Львів. Крім того, очолювали юніорську збірну України одеські наставники Володимир Калинський та Дмитро Федишин. На стадії групового етапу наші хлопці розгромили Болгарію 68-0, Австрію 50-0 і в напруженому поєдинку здолали Ізраїль 17-12. У чвертьфіналі українські регбісти впевнено розібралися з Хорватією 22-5, а у півфіналі – з господарями поля Латвію 22-12. У фіналі ж жовто-сині знову зустрілися з ізраїльтянами, що приємно, знову їх обіграли, на цей раз з рахунком 14-7. Причому перший тайм українці виграли в суху 14-0. Таким чином, юніорська збірна команда України з регбі-7 завоювала золото чемпіонату Європи і в наступному сезоні зіграє вже в елітному дивізіоні, з чим ми всіх і вітаємо. Минулого вікенду на одеському стадіоні «Динамо» відбувся 6-й етап чемпіонату України з баскетболу 3x3. У змаганнях серед жінок прийняли участь 6 колективів. У фінальному матчі одеського етапу зустрілися дві команди з Івано-Франківська, в якому у непростій боротьбі колектив «Франківськ ПНУ 2 зміг переграти своїх одноклубність з «Франківська ПНУ 3 21-11 та здобути золоті медалі 6-го етапу чемпіонату України з баскетболу 3x3. Цікаво, що таким чином результат цього етапу жінок повторив результат 5-го та 4-го відбіркових турів. МВП гравчині жіночого етапу визнано представницю команди переможців Міріам Ураніле. У чоловіків участь взяли 8 команд. Вони також були поділені на 2 групи по 4 в кожній. А в групі А на першій сходинці з 2 перемогами у 3 матчах розташувався другий склад збірної України Ю-23. А в групі Б, перемігши всіх своїх суперників, першу сходинку зайняли хлопці з «Динамо Одеса». Обидва тріумфатори гру в підсумку і зустрілися в фіналі, де другий склад збірної України Ю-23, за яку виступали Антон Мусієнко, Данило Кич, Владислав Фролов та Яків Тітов, перемогла одеситів з рахунком 19-15. Титул найкращого гравця 6-го етапу серед чоловіків дістався Данило Кичі зі складу чемпіонів.
Минулого укенду були зіграні поєдинки першого туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Всі дні вся наша увага була прикута до групи Б, де, як і в минулому сезоні, кольори Одеської області захищатимуть футбольні клуби «Реал Фарма» та «Балкани». Одеські фармацевти новий сезон розпочали в Новій Каховці, де зустрілися із місцевою енергією. Цей матч вийшов найрезультативнішим серед всіх інших поєдинків другої ліги, оскільки в ньому було забито аж 7 голів. Незважаючи на відсутність у складі команди Миколи Ліховідова ряду ключових гравців, перший тайм гості закінчили з рахунком 2-0 на свою користь. У складі «Реал Фарми» відзначились Олександр Фабер та Дмитро Плачков. На початку другого тайму господарям поля вдалося один м'яч відіграти, але менше ніж за 2 хвилини одесити завдяки Олександру Фаберу відновили свою перевагу у 2 м'ячі – 3-1. На превеликий жаль, в кінцівці зустрічі одеські фармацевти дозволили енергії не тільки врятуватися, але й схилити чашу вагів на свою користь. Автогол від Яна Коваля, а також результативні дії від Андрія Гавриленко та Миколи Хеменюка призвели до того, що команда з Нової Каховки відсвяткувала в цій грі вольову перемогу з рахунком 4-3. Наш інший клуб «Зорянські Балкани» цього ж дня грав у Нікополі проти місцевого одноіменного футбольного клубу. На 15-й хвилині Богдан Гора вивів господарів поля вперед 1-0. Однак ще до перерви Володимир Салюк відновив перетин на табло 1-1. За 4 хвилини до закінчення основного часу матчу Василь Тропанець вивів «Балкани» вперед 2-1. Однак вже в компенсований час Нікополь зумів врятуватися від поразки. Автогол у виконанні Володимира Гаврилюка встановив остаточний рахунок у цьому поєдинку – 2-2. Вже найближчої суботи, 31 липня, на обидва наших колективи чекають матчі другого туру. «Реал Фарма» о 18-й годині на стадіоні «Іван» прийме МФК «Миколаїв», тоді як «Зорянські Балкани» проекзаменують на виїзді дебютанта професійних змагань футбольний клуб «Скорук» з Дніпропетровщини. В неділю 25 липня стартовий поєдинок після свого повернення до вітчизняної еліти провів одеський «Чорноморець». В першому турі чемпіонату України серед команд прем'єр-ліги підопічний Юрія Мороза зустрілися в Чернігові із місцевою Десною. На превеликий жаль, одеському клубу в цій грі була відведена роль лише другого плану, але навіть з нею «Чорноморець» не впорався. Незважаючи на сухий перший тайм у виконанні суперників, ближче до завершення першої половини гри гості залишились у меншості. Другу жовту картку отримав Богдан Білошевський, що не самим кращим чином відобразилося на подальших діях команд. Вже на 52-й хвилині екс-гравець моряків Владислав Калітвінців став автором першого голу чернігівської «Десни» у цьому матчі. За 4 хвилини один з майбутніх героїв зустрічі встиг оформити результативний дубль, подвоївши перевагу господарів поля 2-0. Ну а за 10 хвилин до закінчення основного часу матчу підопічний Олександр Рябоконя остаточно зняли всі питання у цьому протистоянні. На 80-й хвилині гравець «Десни» Тарас Завійський провів ворота чорноморцям третій м'яч. 3-0. І саме таким рахунком підопічний Юрія Мороза капітулюють у першій офіційній грі нового футбольного сезону. І не в самому кращому настрої розпочнуть підготовку до матчу другого туру чемпіонату України, де на одеський клуб чекатиме протистояння із Дніпром-1. До речі, яке, скоріше за все, також буде носити для чорноморця гостьовий статус. Цією інформацією ми закінчуємо нашу з вами сьогоднішню зустріч. Дякуємо всім за увагу та на все добре!